Під вагою офшорів та ковід-кризи рейтинг Зеленського пішов у круте піке. Лише за минулий місяць підтримка глави держави зменшилася на 9%. Як рятуватиме ситуацію команда президента? Переповнені коронавірусні лікарні, рекорди смертності, черги на щеплення, а противники вакцини готують марш. Вішаємо на стовп ганьби головного антивакцинатора України. Українська підприємниця та блогерка Юлія Привалова стала фігуранткою скандалу у соцмережах через анекдот про бандерівців і фото на Червоній площі у Москві. Народний депутат від ОПЗЖ Вадим Рабінович у столиці Росії зустрічається з офіційними представниками країни-агресора. Що робити з москвофілами-туристами? Усе найважливіше у четвер, 21 жовтня о 19:15. У ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.